Це був перший візит міністра закордонних справ Німеччини Габріеля Зігмара в статусі міністра. І для нас було дуже важлива ця зустріч, бо людина, котра очолила зовнішньополітичне відомство Німеччини, має знати позицію українського парламенту як виразників українського суспільства. Я думаю, по-перше, на мене склалось враження, що це була зустріч навіть не дипломатична, а зустріч друзів, партнерів, союзників. Відбувалася доволі щира розмова. Наші партнери і в Німеччині, і в Європі повинні розуміти одну дуже просту річ. Не можна ні через Мінські домовленості, ні через будь-які інші домовленості нав'язувати Україні, українському суспільству те, що воно не підтримує. Зміни до Конституції, особливий статус для Донбасу, легалізація терористів, вибори на Донбасі. Неможливо проведення сьогодні будь-якого політичного процесу, поки не вирішені питання безпеки, поки не звільнена ця територія від російської окупації, поки не перекрито кордон, поки не складена зброя. Ми розуміємо, що політика – це мистецтво компромісів. Ми розуміємо, що прийде час, коли треба буде сідати за стіл перемовин і домовлятися, шукати спільні точки дотику. Але цей час прийде за однією умовою, коли Путін прибереться геть з нашого Донбасу, з нашого Криму, до бісової матері, поки там буде складена зброя, тільки після цього, можливо, політичний процес. Що дуже важливо було під час зустрічі, піднято питання і мною, і я почув відповідь від нашого колеги міністра закордонних справ Німеччини, це економічні питання, це те, що відстоює радикальна партія, що для того, щоб бути сильними, для того, щоб перемагати, треба бути економічно розвинутими, треба створювати робочі місця для українців, треба піднімати зарплати, доходи українців, тому що сировинна Україна, бідна Україна, жебрацька Україна, вона нікому не потрібна. І треба віддати належне, що наші німецькі партнери так само це чують і підтримують, бо коли ми говоримо про надання кредитів, про економічну допомогу, про різні програми від плану Маршала до інших програм. Всі ці програми мають переслідувати одну мету. Країна, наша рідна країна, має бути сильною, а не сировинним придатком до сильних світу цього. Це наша позиція, ми її довели до наших німецьких партнерів і, сподіваюся, переконаний, що нас почули. Ключове – це бути сильними. Будемо сильними тоді, коли будемо розвивати економіку. Тоді переможемо. І внутрішні проблеми, і зовнішню агресію. Якщо будемо слабкі, якщо українці будуть жебраками, якщо українська економіка, промисловість не працюватиме, нам ніхто не допоможе. Ні німці, ні американці, якщо ми самі собі не допоможемо. Дякую.